Весна нарешті тільки починає бути весною, земля ще холодна, але під твоїми ногами вже прокинулося те, що не спить по-справжньому ніколи. Ти зараз стоїш і навіть не підозрюєш, що прямо під тобою місто, яке не має вихідних, не знає хаосу і живе за правилами, які складніші за будь-які людські системи. Там тисячі мешканців уже працюють. Хтось будує нові тунелі, хтось годує потомство, а хтось готується до війни, яка може початися в будь-яку секунду. У цьому світі є армія, є класи, є рабство і є імперії, що розростаються на кілометри. І найцікавіше, наприкінці ти дізнаєшся одну річ, яка перевертає уявлення про силу і масштаб цих створінь. Що, зацікавило? Тоді побігли дізнаватися цікавеньке, а ти підпишись на канал, аби не загубити мене. Не просто купка землі, архітектура, яка дихає. Те, що виглядає як маленький горбик на землі, насправді є складною інженерною системою, де кожен сантиметр має свою функцію. Під поверхнею розгалуджується мережа тунелів і камер, які створюють стабільний мікроклімат незалежно від погоди ззовні. Повітря проходить через спеціальні канали, і мурашник буквально дихає, підтримуючи потрібний баланс газів. Температура всередині тримається такою, щоб личинки розвивалися максимально швидко, навіть коли зверху холод або спека. Волога розподіляється між зонами, щоб нічого не пересихало і не псувалося. Є окремі камери для потомства, їжі, відпочинку і королеви, яка знаходиться в найбезпечнішій точці. Коли умови змінюються, структура теж змінюється. Мурахи додають нові тунелі або перекривають старі. У них немає плану чи креслень, але кожна дія точно вписується в загальну систему. Це архітектура, яка постійно адаптується і ніколи не стоїть на місці. Вона працює в повній темряві, але з точністю, яка не допускає хаосу. І якщо її зруйнувати, вона швидко відновиться, часто ще ефективніше, ніж була. Жива імперія без керівника. У цьому місці немає правителя, який віддає накази, але все працює так, ніби хтось постійно контролює кожен процес. Мурахи не отримують команди, вони реагують на сигнали, які виникають у середовищі. Коли одна знаходить їжу, вона залишає хімічний слід, який стає дороговказом для інших. Якщо ресурс цінний, цей слід посилюється і тисячі мурах починають рухатися одним маршрутом. Якщо їжі мало, шлях зникає, ніби його ніколи не існувало. Кожна дія миттєво впливає на всю колонію, і рішення виникають самі по собі. Немає обговорень, немає сумнівів, лише реакція. Колонія поводиться як єдиний організм, де кожна мураха – це клітина. Якщо частина системи руйнується, інші миттєво підлаштовуються. Вони можуть змінити поведінку за хвилини, реагуючи на нові умови. І при цьому жодна мураха не розуміє загальної картини. Вона просто виконує свою роль. Але разом вони створюють інтелект, який перевершує можливості окремої особини. Це колективний розум, який не має центру, і саме тому він майже невразливий. У них є класи, і ти не можеш обрати. У мурашиному світі все вирішено ще до того, як ти з'явився на світ. Личинка не обирає, ким стане, її долю визначає харчування, гормони і потреби колонії. Одні виростають у робочих, які будуть будувати, шукати їжу і доглядати за потомством. Інші стають солдатами, з величезними щелепами, створеними для бою, а не для повсякденної роботи. Є спеціалізовані мурахи, що перетворюються на живі резервуари їжі. Їх буквально годують до стану, коли вони вже не можуть рухатися. Королева – окрема категорія. Її тіло пристосоване лише для розмноження, і вона може жити десятки років. Її оточують, захищають і годують, бо від неї залежить існування всієї колонії. Якщо вона зникає, життя в мурашнику поступово згасає. Молоді мурахи працюють у глибині, виконуючи безпечні завдання, а з віком переходять до більш ризикованих ролей.
Це не розвиток, а поступове наближення до небезпеки. Ніхто не змінює свою роль, ніхто не шукає іншого шляху. І вся система тримається на тому, що кожен виконує свою частину без винятків. У цьому світі навіть найменша дія не зникає безслідно. Вона або підсилює колонію, або послаблює її. І саме з таких маленьких, майже непомітних внесків складається щось велике, що тримається роками. І якщо тобі заходить такий формат і ти хочеш, щоб цих історій ставало більше, під відео є монобанка, де навіть невелика підтримка прямо перетворюється в нові випуски, нові теми і ще глибші розбори. І окремо про реальність, у якій ми живемо. Є ті, хто прямо зараз тримає значно більше, ніж може здатися. Підтримка нашої армії – це не щось абстрактне. Це те, що буквально дозволяє всьому іншому існувати далі. І тут вже не про контент, тут про фундамент, тому головне – це підтримка наших на фронті. Війни, які ти ніколи не бачив. Мурахи ведуть війни постійно, і ці конфлікти не мають пауз. Вони захищають територію, ресурси і саму можливість існування. Коли дві колонії зустрічаються, починається масове зіткнення, де тисячі особин кидаються одна на одну. Вони визначають ворога за запахом, і будь-яке відхилення – це сигнал до атаки. Солдати першими вступають у бій, використовуючи щелепи як зброю. Деякі види мають хімічну зброю, яка паралізує або вбиває суперника. Є мурахи, що жертвують собою, щоб зупинити ворога, буквально вибухаючи і розкидаючи липку речовину. Поле бою швидко заповнюється тілами, але це не зупиняє процес. Колонії можуть воювати роками, повертаючись на ті самі території. Це не хаотичні сутички, а стратегія з чіткими цілями. Перемога означає контроль над ресурсами і розширення впливу. Поразка – зникнення. І ці війни відбуваються прямо під твоїми ногами. Рабство. І це не метафора. Деякі мурахи не створюють власну систему. Вони захоплюють чужу. Вони атакують сусідні колонії, викрадають личинок і приносять їх у свій мурашник. Там ці личинки виростають і починають працювати, не знаючи іншого життя. Вони годують, будують, захищають, але для колонії, яка їх захопила. Це не тимчасове явище, а стабільна стратегія виживання. Є види, які настільки залежать від рабів, що самі втратили здатність виконувати базові задачі. Вони не можуть навіть нормально добувати їжу. Без викрадених робітників їхня система просто розвалюється. Раби не розуміють свого походження, бо керуються запахами і сигналами. У деяких випадках вони можуть знищувати потомство господарів, але це скоріше виняток. Зазвичай система працює без збоїв, і вона може існувати поколіннями. Це світ, де свобода не має значення, а ефективність має. Як вони спілкуються без слів? Під землею немає звуків, які ми могли б почути, але там постійно рухається потік інформації, який не зупиняється ні на секунду. Мурахи спілкуються через феромони – хімічні сигнали, які вони залишають на кожному кроці. І ці сигнали працюють як жива карта, що постійно оновлюється. Один слід може вести до їжі, інший попереджає про небезпеку. І вся колонія реагує на це миттєво, без жодних пояснень. Якщо ресурс цінний, сигнал підсилюється, і тисячі мурах починають рухатися одним маршрутом, перетворюючи його на справжню магістраль. Якщо ні, слід зникає, і колонія просто переключається, ніби цього ніколи не було. Рішення не обговорюються, вони формуються самі, через силу сигналу. Окрім запахів, мурахи використовують дотики і вібрації, щоб передавати інформацію на коротких дистанціях, особливо в тісних тунелях. Усе це складається в систему, де кожна дія миттєво впливає на інших. Тут немає центру управління, але є постійний обмін даними, який тримає колонію в синхроні. І саме ця невидима мова дозволяє тисячам особин діяти як одне ціле, без затримок і без хаосу. Ферми під землею.
Глибоко під землею, де майже не відчуваються зміни пір року, мурахи створюють стабільні джерела їжі, які не залежать від випадку. Вони не просто шукають, вони вирощують. Деякі види будують грибні ферми, підтримуючи точний баланс температури і вологості, щоб культура росла безперервно. Вони приносять листя, подрібнюють його і створюють середовище, в якому гриб стає основою їхнього харчування. Інші займаються тваринництвом, розводячи тлю, яка дає солодку рідину, і вони буквально отримують ресурс прямо на місці. Вони захищають її, переносять і контролюють умови, щоб нічого не порушило процес. Якщо щось руйнується, баланс відновлюється майже одразу. Тут немає залежності від удачі, є контроль і постійність, і саме тому колонія може існувати довго, не втрачаючи ритму. Мегаколонії – міста, що не мають меж. Є мурашники, які виходять далеко за межі звичайного уявлення і перетворюються на величезну мережу, що охоплює цілі території. Це вже не одне гніздо, а десятки і сотні пов'язаних між собою, між якими мурахи постійно переміщуються, не сприймаючи одна одну як чужих. У таких мегаколоніях можуть існувати тисячі королев, і всі вони одночасно підтримують життя цієї системи. Вона розростається на кілометри, поступово витісняє інші види і змінює баланс цілих екосистем. Це вже не локальне явище, а масштаб, який впливає на цілий регіон. І що найцікавіше, усе це працює без централізованого управління, без єдиного керівного центру. Просто ті ж самі прості сигнали і поведінкові механізми, які в одному мурашнику здаються базовими. Тут масштабуються до неймовірних розмірів. У результаті формується система, яка не має чітких меж і не прив'язана до одного місця. Вона може рости, розширюватися і поглинати нові території, не втрачаючи своєї цілісності. І саме тому проти неї немає однієї точки, яку можна знищити. Це структура, яка одночасно всюди. Лікарні та догляд за пораненими. Коли мураха отримує поранення, її історія не закінчується на місці. Інші мурахи можуть буквально витягнути її з поля бою і повернути назад у гніздо. Там починається процес, який нагадує щось значно складніше, ніж просто інстинкт. Інші особини очищають рани, видаляють бруд і намагаються запобігти інфекції, використовуючи речовини, які мають антимікробні властивості. Але ще цікавіше те, що вони ніби оцінюють стан пораненого. Якщо шансів на виживання достатньо, його рятують, витрачаючи ресурси колонії. Якщо ж ушкодження критичні, його можуть залишити, щоб не витрачати енергію даремно. Це виглядає як система сортування, де рішення приймаються швидко і без коливань. І це ще раз показує, наскільки точно працює вся колонія. Тут немає емоцій у нашому розумінні, але є чітке розуміння цінності ресурсу. Кожна мураха – це частина системи, і її втрата відчутна. Саме тому вони борються за тих, кого ще можна повернути. І саме тому ця система виживає навіть після великих втрат. Вона не ідеальна, але вона ефективна. І цього достатньо. І коли складаєш усе це разом – архітектуру, комунікацію, ферми, війни, класи і навіть догляд за пораненими – починає вимальовуватися щось більше, ніж просто колонія комах. Це система, яка працює без пауз, без зайвих рухів і без слабких місць, які легко зламати. Вона масштабується, відновлюється і адаптується швидше, ніж ми встигаємо це помітити. І найцікавіше тут навіть не те, як вони це роблять, а те, до чого це в підсумку призводить. Бо вся ця злагодженість, вся ця точність і синхронність дій дає їм те, що складно оцінити, дивлячись на одну окрему мураху. І саме тут з'являється момент, який змінює сприйняття повністю. Бо сила мурах ніколи не була в одній особині. Вона завжди була в тому, як вони діють разом. Одна мураха може підняти вагу, що в рази перевищує її власну. Але це лише верхівка того, на що вони здатні. Коли їх стає тисячі, ця сила перестає бути просто фізичною, вона стає системною. Вони можуть розібрати об'єкт, який у сотні разів більший за них.
І зробити це швидко, без хаосу і без зайвих рухів. Вони можуть транспортувати здобич, яка здається непропорційною їхнім розмірам, і робити це з точністю, яка виглядає майже нереально. І головне, вони не заважають одна одній, не плутаються і не створюють заторів, бо їхні дії синхронізовані на рівні, який важко повторити навіть складним системам. Це не просто багато маленьких істот, це єдиний механізм, який працює як одне ціле. І саме тому вони можуть робити те, що для окремої істоти виглядає неможливим. Це сила, яка не залежить від розміру, це сила, яка народжується з порядку. І саме вона дозволяє їм залишатися однією з найуспішніших форм життя на планеті. Як думаєш, якщо сила – це не про розмір і не про індивідуальність, то що тоді насправді визначає, хто сильніший? Напиши в коментарях, цікаво почитати твою думку. І підписуйся, бо далі буде ще цікавіше. Дякую тим, хто додивився до кінця. Бережіть себе, Україну та природу. Слава Україні та її героям!